Україна має стати самостійним виробником, а не бути лише сировинним ринком. Так вважає економіст, голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва Віктор Галасюк. Нардеп приїхав до Чернівців, аби розповісти про розвиток індустріальних парків, а також про потребу створення експортно-кредитного агентства. Як не бути економічно залежними від інших країн і як подолати бідність? Ці питання Віктор Галасюк обговорював зі студентами Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Якщо 2/3 європейського експорту – це промислова продукція, то понад 2/3 українського експорту – це сировина. І звідси бідність, тому що сировина коштує в 3-5-10 разів дешевше, ніж готова продукція. Наше завдання, те, яке ставить перед державним апаратом радикальна партія – це модернізація країни, це розвиток і захист власної промисловості, це підняття рівня життя людей. Це можливо зробити лише за рахунок залучення інвестицій, за рахунок розвитку економіки. Під час лекції голова Комітету з питань промислової політики та підприємництва спілкувався зі студентами і про те, як не стати донорами сировини та талантів. Адже економічний розвиток країни залежить і від молоді. Студенти охоче слухали відомого українського економіста. Дізнався, що сьогодні у нас буде мати лекцію Віктор Галасюк. Я вже давно знайомий з цією персоною, як депутатом Верховної Ради України. Часто слідкую за його виступами у комітетах та якими поправками він вносить під час законотворчої діяльності в Верховній Раді. Про антикризовий план економічного розвитку нардеп Віктор Галасюк говорив із підприємцями та бізнесменами Буковини. Зокрема, розповідав про промисловий пакет реформ, який розробила радикальна партія Ляшка. Йшлося й про розвиток індустріальних парків, а також потребу створення експортно-кредитного агентства. Підприємці пропоновані інновації жваво обговорювали. Зустріч була корисна. Побачити нові законопроекти, які цікаві для мене особисто, як для особи, яка займається певним бізнесом. Всі інновації, котрі були озвучені, мені повністю сподобалися. Я думаю, що вони потихеньку будуть в житті, якби, в наше життя. Почула насправді, як взагалі моделюється законодавство і яка думка партії Ляшка, економістів, тобто промислової палати України, в якому напрямку вона буде розвиватися. Ввезення інновацій, тобто саме імпортне ПДВ розстрочення на 2 роки, це також дуже важливо для підприємств. Пані Людмила запропонувала нардепам звернути увагу не лише на створення нових підприємств, а й на підтримку чинних. Рівні умови податкового навантаження, різні ставки податків податкового навантаження, підтримання виробника і, як кажуть, більше сприяння в розвиток наших продуктів, внутрішньовалового продукту держави за рахунок виробництва. Цей круглий стіл ініціювали саме для того, щоб налагодити діалог з представниками малого та середнього бізнесу та почути їхні пропозиції і потреби. Від розвитку цієї сфери економіки, начебто й маленький бізнес, але він дуже велика питома вага його в надходженні до бюджету. І сьогодні в кожній об'єднаній громаді, на кожній території мають бути створені такі умови, щоб підприємець себе відчував і почував себе, з величезним бажанням творити, створювати робочі місця. Віктор Галасюк каже, почув під час зустрічі чимало цікавих та слушних пропозицій, які варто було прийняти на законодавчому рівні. Дуже гарна сьогодні була ідея щодо прив'язки обсягу тих стимулів і інвестиційних таких певних підтримок від держави, прив'язки цих показників до тих податків, які підприємство сплачує до бюджету. Чим більше платиш податків до бюджету, тим більше маєш право відповідно на отримання здешевленого кредиту, коли держава компенсує часткову відсоткову ставку. Обидві зустрічі Віктор Галасюк назвав дуже продуктивними, адже побачив у слухачів позитивне сприйняття антикризового плану економічного розвитку. Івана Черней, Сергій Льоткін, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.